Благодійний фонд для цих дітей вже давно став другою домівкою. Щодня після шкільних занять тут вони можуть смачно поїсти, повчити англійську, зайнятися спортом та творчістю. І що найголовніше, жодне з занять не є примусовим. Кожен вибирає те, що йому до душі. Я ходжу майже кожен день. Я почала з самого початку, з 2014 року. Я тут займаюся тенісом, ходила на англійську, дуже багато тут робила всякі рукоділля. Більшість вихованців фонду з багатодітних сімей, де батьки не мають змоги віддати їх до спортивної секції, творчого гуртка або придбати для них таку бажану приставку для відеоігор. Саме для такої малечі у далекому 1989 році і був створений цей фонд, кажуть волонтери. Ну, я не занадто яка. А ти найбільше любиш тут гратися? Ага. Чи інші заняття? Фіфа. У мене дуже добре виходить з математики, з української мови. У мене всього дуже добре, все виходить. Ну, деколи граю у PlayStation, деколи йду на теніс грати. Постійно з дітьми займається й психолог. Фахівець каже, для дітей прагне бути у першу чергу другом, до якого завжди можна прийти за порадою та допомогою. Старші підлітки, вони приходять вже сюди в благодійний фонд і зразу кажуть, ми би хотіли з вами поговорити. В мене є певне питання, мені би треба допомогти. І вони приходять, і ми тут у дружній атмосфері вирішуємо їхні якісь життєві проблеми. І з молодшими школярами тут інакше, це проходить у формі занять. Ми займаємося з розвитком пам'яті, уваги, мислення. Вони також радо приходять. Волонтери кажуть, фінансується фонд виключно небайдужими людьми. Як би не було дивно, та цих коштів завжди вистачає на все необхідне. Єдина проблема, яка виникла наразі – нестача тепла. Зараз у нас велика нужда в тепло. Зараз буде холодно, зима, і нам вже пожертвували на дві кондишени, які греють, і нам ще два треба. Так що це дуже би нам потрібно, бо це приміщення велике і холодне. Волонтери кажуть, діяльність благодійного фонду в Мукачеві розпочалася з безкоштовних обідів для знедолених діток, до речі, яких вони шукали самостійно. З 2014 року ми почали знаходити таких дітей, це там напівсироти, там були сироти, соціальні сироти, батьки, які не займаються, от і діти, у яких там в сім'ї проблеми. От і ми їх запрошували на обіди, вони безкоштовно там їли. Зараз благодійний фонд налічує понад 80 вихованців, з ними займається 10 волонтерів. Тут корисно для дітей, і батьки самі приходять і просять, можуть ли вони їх діти у нас займатися, і ми з удовольствием їх приймаємо. Варто зазначити, займаються тут діти абсолютно безкоштовно. Також волонтери кажуть, для всіх бажаючих, як дітей, так і дорослих, двері благодійного фонду завжди відкриті.